На Буковині дітей, хворих на ДЦП та аутизм, лікують чотирилапі реабілітологи. Так звана каністерапія – це метод реабілітації з допомогою спеціально навчених тварин. Як проходить таке лікування, розкаже Ольга Паламарюк. Зацілувати, обняти, облизати і всіх зустріти з радістю, віддати своє тепло і бажання. Всіх обняти, поцьомити, так? Да? Собаки мої такі хороші. Його робочий день починається зі світанку і закінчується опівночі. Колишній електрик Ігор Роздобудько змінив міську метушню на провінційний спокій, а ремонтні інструменти на собачі вольєри. Ось уже рік чоловік розводить хаски. З подачі друзів, які підказали, от думаєш, вперед і роби, як було сказано. Пробуй, бери і роби. Ось так от і почалася історія. Ігор знайшов землю, розчистив від чагарників та збудував тут вольєри, а згодом і сам сюди перебрався. Тепер його господарство майже за 20 хаски. Розвиток їздового спорту, щоб люди мали розуміння, що такі їздова порода, щоб не купували їх за просто краси, і потім ці собаки мучилися, не знаючи, куди їх діти. Сама порода, ну, мабуть, вона забрала мене мою душу, так сказати, що я в це все вникнув, в ліс, так скажучи, вже. Через спокійну вдачу та любов до людей хаски вважається однією із найдружелюбніших порід собак. Та ці хаски не тільки граються. У тварин ще й важлива місія. Їх залучають до каністерапії, лікування та реабілітації. Сьогодні до них із цікавістю приглядається 13-річна Маринка, у дівчинки ДЦП. Хочеш погадити? Трошки боязно спочатку, а потім вони поступово привикають і йдуть на контакт з собаками, так само, як і собаки з ними. І після їхнього, так сказати, спілкування, дітки наші отримують море позитивних емоцій. Нині каністерапія на стадії зародження і розвивається лише завдяки ентузіазму господаря та допомозі небайдужих. Утім, Ігор не опускає рук. Вірить, його справа вилікує не одну дитину. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область.